У Вінниці пройшли перші обласні спортивні ігри ветеранів війни «Незламні Вінниччини». На 11 локаціях для ветеранів та ветеранок російсько-української війни розгорнули змагальні майданчики з різних видів спорту. На цій локації Ярослав Лопатюк демонструє, чого навчився за 3 місяці на тренуваннях з інклюзивного самбо та дзюдо. Розповідає, поранення отримав у Херсоні у день звільнення. Підірвався на міні. У ветерана ампутовані 2 ноги. У дзюдо його привів командир Богдан Копчатов. Крім того, що в мене ніг немає, в мене є ще багато різних проблем. І одна із таких проблем, вроді зробили мені протези, а я не міг стояти, тобто не міг тримати рівновагу. І завдяки ось до зараз дзюдо. Коли я там ці коверочки туди-сюди, це все пропрацьовую, в мене зараз вийшло більш розвинутий вестибулярний апарат, і як це дає свою користь. Це, по-перше, відволікає, по-друге, дає тобі можливість відчувати себе бадьоро. І зрозуміло, що ноги в тебе вже не виростуть, здоров'я, якби, ну, здоров'я треба підтримувати, бо сісти плакати – це теж не є результатом. Очільник обласної федерації дзюдо Ярослав Калетюк каже, їхній вид спорту добре адаптується під ампутації та різні поранення. Коли в людини є ампутація, йому треба мати координаційні рухи, зовсім інша координація. Тому саме дзюдо самбо навчає цього. Це правильно руки, правильно падати. Та дійсно просто для себе, для самовпевненості мати якісь задушливі прийоми, мати крепкі руки, там захвати. Зініціювали ігри «Нескорені Вінниччини» обласна військова адміністрація спільно з громадською організацією «Безпечна Україна». За словами першої заступниці Наталі Заболотної, такі змагання є демонстрацією видів спорту, які можуть бути адаптовані під ветеранів війни. Приїхали 111 учасників із 20 громад області. Також запросили на захід і представників громад. Ми мали за мету показати не лише для ветеранів і ветеранок, щоб вони спробували свої сили, а в тому числі і представникам громад. Бо дуже важливо сьогодні, щоб спорт ветеранів війни розвивався не лише в обласних центрах і великих містах, а й у віддаленіших громадах. Протягом 2 годин учасники мали змогу спробувати себе у греко-римській боротьбі, бадмінтоні, кульовій стрільбі, веслуванні на тренажерах, велоспорті та інших видах спорту. Олександр Бріцов обрав для себе кульову стрільбу. 5 спроб і 5 десяточку попав. Я сапер, знімали міни мінометом, накрило з побратимом. Рука не працює, перебить якісь таке. Товариш без ноги займається велоспортом. Дуже давно тут, підтягнув мене сюди. Армен Гарибян каже, спортом почав займатися під час реабілітації. Там і познайомився з коханою, яка тепер скрізь слідує за ним та є його підтримкою. Для себе ветеран обрав пауерліфтинг. Цей вид спорту я зараз участвую на всіх змаганнях ради того, щоб нести в нашу окружаючу середу, щоб хлопці розуміли, що треба працювати, щоб був результат. За словами Наталі Заболотної, проєкт «Незламні Вінниччини» буде тривати упродовж року. Мета – відібрати команду із ветеранів, які представлять область на всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених». Дар'я Красовська, Андрій Нестіров, Суспільне, новини Вінниця.